Hello, neighbor. Коли ви чуєте ці слова, появляється страх та переслідування. І я дізнався іще одну новину. Бо я випустив саму найдовшу серію на своєму каналі. Блін, а я ж забув привітатися. Друзі, всім хеллоу, ви на каналі Глібас. Олди мого канала вже знають, що я ярий фанат Hello Neighbor. І я обов'язково повинен зробити відео на цю гру. І це даже не обговорюється. Тому цей ролик буде дуже цікавий, і я вам це обіцяю. Не буду вас затримувати, поїхали! Взагалі у франшизі Hello Neighbor є більше 20 ігор. І це Hello Engineer, Hello Neighbor VR, Hello Neighbor 2, Hello Neighbor 2 Alpha 1, Hello Guys, Hello Neighbor 2 Alpha 1.5, Hello Neighbor Hide and Seek, Secret Neighbor, Hello Neighbor Alpha 4, Hello Neighbor Alpha 3, Hello Neighbor Alpha 2, Hello Neighbor Alpha 1, Hello Neighbor 3 Alpha, Hello Neighbor. Але самою головною та основною частиною залишається, як завжди, Hello Neighbor. Але це далеко не перша гра про Hello Neighbor. Давайте повернемось в далекий 2015 рік. Прототип вважається самою першою версією в Hello Neighbor. Спочатку прототип було показано у відеоролику від Dynamic Pixels. Відеоролик було опубліковано 8 серпня 2015 року. Пізніше відеоролик було відреаговано та опубліковано на каналі Tiny Build. У версії був доступний лише перший поверх. Головний герой не мав свого будинку, а сусід міг розмовляти. Сам сусід був заскриптованим. Модель будинку в цій версії схожа на модель будинку з Pre-Alpha. У файлах гри можна знайти модель цього будинку. Прототип недоступний публічно зараз. Тобто ми взагалі не можемо поіграти, і вона взагалі ніде і ніколи не була випущена, і вона лише знаходиться у самих розробників. Але в нас є трейлер ігри, і я вам можу його переказати або розказати. Тому, будь ласка, слухайте внимательно і let's go! Прототип починається з того, що ми хочемо пробратися в дом сусіда. Але двері зачинені і нам приходиться кидати помідор у вікно сусіда. Поки сусід іде витирати вікно, у нас є час пробратися в його дом. Потім головний герой іде в темну кімнату, де перегоріла лампочка. Тому він відкручує лампочку в коридорі і вкручує в темній кімнаті. І там він знаходить молоток. За допомогою телевізора головний герой відволікає сусіда і пробирається на кухню і бере зі стола ключ. Потім починається погоня, але все-таки головний герой зміг відірватися від сусіда. Після цього головний герой майже відкрив загадочну двері, але ззаді нас ловить сусід і закапує головного героя в гробу. Все. Що можу сказати про трейлер? Він прикольний і цікавий, але все-таки було б інтересніше поіграти в цю гру. На жаль, ми до сих пор не зможемо пограти в прототип. На цьому зупинятися не будемо і переходимо до Pre-Alpha. Спочатку головний герой появляється у своїй кімнаті. Потім ми йдемо до будинка сусіда, але коли ми підходимо до загадочної двері, нас зразу же ловить сусід, і ми знову опиняємося в себе вдома. Потім ми беремо коробку, біжимо на задній двір сусіда і розбиваємо йому вікно. Потім ми пробираємося в кімнату, беремо молоток, біжимо до загадочної двері, видьоргуємо доску, потім беремо ключ, відкриваємо замок. Потім ми знову беремо коробку, розбиваємо вікно у спальні сусіда і беремо з тумбочки спеціальний фонарик. За допомогою фонарика ми світимо на стіну, де намальований невидимий код. Потім ми вводимо код і гра пройдена. І да, я забув упомянути, що в Pre-Alpha немає концовки, тому якщо ви відкриєте просто двері, то гра буде вважатися пройденою. Кстати, Pre-Alpha вважається самою першою грою, яка вийшла у відкритий доступ, тобто в неї можуть пограти всі. Даже я. Але якщо зайти в Steam, то вона була випущена лише після 3 років публікації в сайті Hello Neighbor, бо ігра була сама випущена на сайті. А вона потім тільки появилася в Steam вже через 3 роки після публікації, тому так. Ладно, останавливатися не будемо, переходимо до Альфи першої і подивимося, які там були відмінності. Але сразу же говорю, що Альфа 1 від Pre-Alpha почти не відрізняється, і тому
Поэтому я не буду показувати і багато розказувати про Альфу 1. Максимум розкажу, що там добавилось і помінялось. Поэтому let's go! Як я казав зарані, при Альфа від Альфи 1 взагалі не відрізняється. Ну максимум, що там помінялося, там появився школьний клас, тір і помінялася концовка. Раніше, якщо ми просто зайшли в двері при Альфі, то це вважається гра пройденою, то в Альфу в 1 ми просто заходимо в двір, сусід нас ловить і закапує в гробу, як в прототипі. Переходимо до Альфи 2. Гра починається з того, що ми приїжджаємо до будинка сусіда. Потім ми відкриваємо двері за допомогою лома та ключа. Беремо всі віші і заходимо в будинок. Потім ми засинаємо і нам сниться сон, де сусід вернувся. Потім ми просипаємося на вулиці і біжимо до будинка сусіда, щоб дізнатися, хто кричить в його домі. Потім ми случайно кидаємо вішалку на пол, і сусід це все чує. І тому, щоб він нас не зловив, ми ховаємося в шкаф. Але все-таки сусід нас ловить. Я тут, кстати, замітив, а що з дверима происходить? Ладно, неважно. Коротше, спустя время ми знаходимо лом і ключ-карту і біжимо до підвала. Потім ми спускаємося в підвал і бачимо, що там хтось є. Ми підходимо до двері і на цьому гра закінчується і на екрані появляється на сайт Hello Neighbor. Давайте подивимося отличия від Альфи 1 і Альфи 2. В Альфі 2 з'явилася озвучка сусіда і нові звуки, а також змінилася анімація упіймання гравця. Однак у нього прибрана можливість підпирати двері стільцями. Розширено сприйняття навколишнього світу. Сусід реагує на об'єкти, що переміщуються, відчинені двері, фари і так далі, залежно від його пам'яті про стан зазначених об'єктів. Помітні багато змін у будинку сусіда. З'явилася стіна з діркою на горищі. Багато малюнків знаходяться на першому поверсі. Для входу в підвал тепер потрібна ключ-карта, що говорить про змінене проходження. Прибрано гараж, доданий підвал і гравець може до нього потрапити. У гравця, так само як і у сусіда, з'явилася озвучка і крім того можливість дивитися через замкові свердловини дверей, а ще повноцінна модель. Ігрова карта, що оточує будинок сусіда, була повністю перероблена. Так, відмінності розібрали, тепер переходимо до Альфи 3. Ми приїжджаємо до будинку сусіда. Потім ми бачимо будинок сусіда, і він став чуть-чуть в 5 разів побільше, чим будинок в Альфі 2. Я не буду розказувати, як потрібно проходити цю гру, але розберу концовку цієї Альфи. Коротше, ми появляємося в кімнаті, де плаче сусід. Ми підходимо до сусіда, і на цьому гра завершується. Появляється білий екран і ссылка на сайт Hello Neighbor. Чесно, мені Альфа 3 не понравилась. І от почему. Во-первых, там тільки ніч. Із-за цього ігрок вообще нічого не бачить, навіть якщо у нього є фонарик. І ще й вдобавок не всі етажі були доступні. Ну я це, звісно, розумію, тому що це лише Альфа 3. Ну да, коротше, там багато мінусів і вона не слишком інтересна. Все-таки навіть Альфа 2 і то інтересніше, і то лучше по графіці. Ладно, не останавливаємося, переходимо до останньої Альфи. Альфа 4. Ми приїжджаємо до будинка сусіда. Я не буду розказувати геймплей, тому що ви всі його знаєте. Я краще розкажу, які появилися обновлення в Альфі 4. Страх темноти. Самий перший страх за всю історію Hello Neighbor. Головний герой боявся темряви. Подолавши величезну і темну комору, наприкінці якої протагоніст включає світло, тим самим виганяючи пітьму. Головний герой перестає боятися. Він розуміє, що нічого страшного в темряві немає. Після проходження страху темряви гравець отримує здатність подвійного стрибка. Спустя время, коли ми знайшли лом та ключ-карту, ми заходимо в загадочну двір. Якщо раніше в прошлих альфах ми просто заходили в загадочну двір і це була вже концовка ігри, то тут у нас прохождення підвала. За нами женеться сусід, і щоб від нього відірватися, нам потрібно перепригнути на другу платформу. І в чому нам поможе? Правильно, двойний прыжок, який ми отримали за прохождення страха темноти. І ми просто біжимо до білої двері. В кінці ігри ми беремо чемодани, прощаємося з квартирою і просто уходимо. І на цьому гра закінчується. Появляється білий екран і ссылка на сайт Hello Neighbor. Ну що, ми розібрали всі альфи-версії, і мій фаворит – це Альфа 2. Ладно, не будемо на цьому останавливатися і переходимо до
бет-версій. Гра починається з того, що нас виселяють з квартири і ми приїжджаємо до будинка сусіда. Нам сниться сон, де сусід повернувся і його будинок став в 10 разів більшим. Спустя время, коли ми знайшли ключ-карту та лом, ми заходимо в підвал і все. Да, я забув сказати, що в беті 1 не було концовки, поэтому да. Ну ладно, переходимо до бети 2. Чесно, я не буду розказувати багато про бету 2, тому що бета 2 це як бета 1. Розробники навіть не об'явили ігру, що вона вийшла, тому що бета 2 це як доработана версія бета 1. Тобто там стало менше багів і деякі кат-сцени та елементи гри стали більш доопрацьованими. Ну і звичайно, в беті 2 не було підвала та концовки. Ну ладно, не буду зациклюватися і переходимо до останньої бети. Бета 3. Ми приїжджаємо до будинка сусіда, і нам знов сниться сон, де сусід повернувся. І так же само, коли ми знайшли лом та ключ-карту, ми відкриваємо підвал і проходимо наш вселюбимий підвал. А от тут уже реально підвал помінявся, від Альфи 4 він реально відрізняється дуже сильно. Спустя время, коли ми пройшли підвал, ми заходимо в загадочну двері, і ви думаєте, що на цьому кінець гри? Ні, і ще буде акт фінал. Коротше, що происходить? Біля нас появляється гігантський сусід, який, мабуть, нас вишив 100 разів. І наша задача попасти в його будиночок, який знаходиться у нього на спині. Спустя время, коли ми попадаємо в будинок на спині сусіда, ми заходимо в загадочну двір, і на цьому гра закінчується. І так, ребята, ми розібрали всі альфи і бети версії. І зараз буде самий найцікавіший момент зі всього цього відео. І, звичайно, це Hello Neighbor. Ну що, поїхали розбирати? Let's go! Все починається з того, що маленький Нікі Рот грає на вулиці зі своїм м'ячем. Під час гри протагоніст раптом чує дитячий крик та інші дивні звуки з дому сусіда. Йому стає цікаво, він підглядає у вікно, що веде до вітальні вдома. Йому стає зрозуміло, що сусід пихнув когось у свій підвал і поставив на двері червоний замок. Раптом сусід помічає головного героя та ловить його. Сусід зачиняє двері в підвал, а ключ кладе на тумбу в дитячій кімнаті. Метою гравця стає дістати ключ і проникнути у підвал. У цьому йому заважатиме сусід, постійно ловлячи його та відносячи до будинку. Спустя время, коли ми відкрили підвал, ми попадаємо в другу частину першого акта. Опинившись у підвалі, можна побачити матрас для того, хто був замкнений, але хто саме, так і не стає ясно. Підвал виявляється більше, ніж сам будинок. Ніку доведеться вирішити головоломку з гратами, щоб пробратися до дверей, де знаходиться бранець. Тут теж заважатиме сусід, коли Нік пробирається до дверей, сусід знаходить його і заганяє коридором лабіринтом у глухий кут. Нік Рот сам стає бранцем і починається акт другий. Прокинувшись, Нікі Рот бачить, що спав на матрасі, який лежить прямо на підлозі. Втратив один черевик, порвав носок, весь у крові та бинтах. Все, що є в кімнаті, це ліжко Ніка. Багато запалених свічок у свічниках, які освітлюють приміщення, забиті зовні вікна, що ведуть в іншу кімнату підвалу, за якими стоять банери, а так само єдині двері. Нікі Рот впадає у відчай і думає, що назавжди залишиться у сусіда. Але раптом чується гучний звук, банер за вікном падає, і Аарон відчиняє двері. Нікі Рот вибирається з підвалу, він виходить із кімнати, пробирається у вентиляцію і знаходить сходи. Тепер його пригоди продовжуються зовні. Вибравшись із підвалу, Нікі Рот виходить з підвала, розташованого позаду будинка сусіда. Він одразу зауважує, що сусідський будинок дуже змінився. Паркан став дуже високим і став виглядати неподоланним, зверху з'явився колючий дріт. Подолання огорожі та втеча стає метою головного героя. Будинок перефарбувався з блакитного в синій, бордовий та жовтий колір. До нього додалася надбудова з басейном, 4-й поверх, а також маленька висяча кімната з дротом замість підлоги, прибудована до горища. Будинок став оточений водопровідними трубами. Головний герой намагається вибратися звідси за допомогою розгадування головоломок із трубами та пошуку корисних предметів по дому. Коли йому вдається подолати високий паркан, вказаний вище способами, він тікає з території. Сусід спочатку здивований і розлючений цим. Зауважує втечу і намагається
зупинити Ніка Рота. Поки не пізно, проте чує, як хтось розбив скло, то був Аарон, що вибрався з підвалу. Сусід боїться втратити свого першого обранця і йде ловити Аарона, невдоволено дивлячись на Нікі Рота через ограждення. І на цьому акт другий закінчується. І ми переходимо до третього акта. Головний герой прокидається на дивані у своїй квартирі. Через деякий час він отримує лист, в якому написано, що його виселяють. Нік згадує про свій будинок з дитинства та збирає речі. Приїхавши до свого будинку, він бачить згорілі руїни, що залишилися від будинку сусіда. Нік Рот обережно підходить до них. Йому стає погано, скрізь мерехтить щось. Герой тікає до свого будинку, відчинивши двері, він звертає увагу на свою фотографію. У будинку телефонує телефон, що дивно, адже в будинку ніхто не жив дуже багато років. Головний герой піднімає трубку, але йому у вікні знову мерехтить щось. Нік Рот не бере трубку і вирішує поспати, щоб галюцинації пройшли. Ніку Роту сниться сон, що він прокидається вночі від страшних звуків, що йдуть від будинку сусіда. Будинок сусіда відновився і став дуже великим. Сусід затягує когось у підвал і забиває двері. Чується дитячий крик та стукіт молотка. Головний герой спалахує бажанням подивитися, кого сусід замкнув, і визволити його звідти. Для цього йому доводиться подолати свої дитячі страхи: страх супермаркету, страх школи і страх темряви, а також вирішити головоломки у величезному будинку сусіда, щоб знайти цвях і ключ-карту і відімкнути підвал. Мета акта 3 та сама, що й акті 1. Головний герой потрапляє до підвалу. Він такий самий, як і в першому акті, але нахилений на бік і деякі проходи в ньому перекриті. У підвалі повз Нікі Рота проходить щось, від якого він ховається за допомогою здатності невидимості, отриманої після страху супермаркету. Далі він перестрибує огорожу за допомогою можливості подвійного стрибка, отриманої після страху темряви. Головний герой нарешті підходить до заповідних дверей, де замкнено той самий хлопчик, якого сусід замикав на початку першого акту, але в цей момент його знаходить Теодор Пітерсон, і тут головному герою знадобиться остання здатність, яку він набув після страху школи. Після короткої сутички з сусідом Нік Рот відбивається і зачиняється за дверима. Чути, як зовні сусід плаче та намагається виламати двері. Головному герою залишається лише пройти коридор до білих дверей з табличкою «Exit» і увійти до них. Цього разу на ній замків немає, як було в першому акті. За нею починається акт фінал. Нікі, подолавши підвал, з'являється в кімнаті, в якій є колонки, матрас, раніше ліжко, гітара, кепка, баскетбольний м'яч з кільцем, шафа з кількома полицями та картонний хлопчик. Через деякий час його зносить гігантський сусід з будинком на спині, після чого героєві приходить думка перемогти сусіда і потрапити до його будинку. Ця битва є величезною білою кімнатою з купою гігантських предметів, вежами з коробок і гігантським сусідом у центрі. Після заходу в будинок на спині сусіда Нікі виявляється у вісні, що представляє собою великий коридор зі стосами оголошень про зниклих дітей, деякі з яких розвішані на стінах. Також у цьому сні можна тричі помітити невідомого, дивлячись на могилу з підвалу і спостерігаючи за сусідом, що плаче поруч із плакатом. Нікі після сну опиняється в якомусь будинку і бачить маленького самого себе, який грає з двома машинками та літаком. Він підбігає до вікна і бачить, що наближається до будинку щось, після чого тікає нагору. Щоразу він зупиняється біля вікон, і його потрібно захищати своїм тілом. З кожним захистом Нікі стає більше, тому далі пройти ставати складніше. Нікі перемагає щось і опиняється в порожнечі, де бачить будинок, схожий на той, що тримався на спині сусіда. Усередині будинку знаходяться дві кімнати. В одній перед дверима, в іншу стоїть щось, а в другій кімнаті з шафою, вішалкою, стільцем і дверима, забитими парою дощок, стоїть сумний сусід. Він дивиться з вікна на головного героя, після чого відходить, наприкінці порожнечі є двері. Нікі прокидається у своєму старому будинку, виглядає у вікно і бачить, що на місці будинку сусіда все також знаходяться уламки і щось більше не з'являється. Герой виходить з дому, махає рукою велосипедисту, що приїхав, і починає розвантажувати свої речі. А потім закінчується ігра і появляються тітри. Ну що, ребята, от ми і підійшли до кінця цього ролика. Але не до кінця цієї історії. А що було далі, дізнаємося в слідуючому відео.